польських офіцерів здавачів. Пам'ятаєш, як тоді вони їх розстрілювали, мучили москалі, як прийшли в 39-му році. Так, то я пам'ятаю, з розмов просто в Каті говорили. Як думаєте, то були показові якісь такі акції на вулицях? Та напевно ні, Але всі про то говорили. Мені згадували, що на Гоголя перед будинком постріляли їх. Може бути. Десь якраз ті роки. Може бути. А вони наробили, о, мож. І далі роблять. Нема спору.